Якщо ви хочете скуштувати справжній український борщ в Бельгії, в Антверпені, то приходьте в кафе «Незалежність». Мені тут дуже подобається, мені дуже тут комфортно. Я почуваюся як вдома, тому що якщо навіть зовні я бачу не схожу на українську стилістику архітектурну, то я чую українську мову, я бачу українську символіку, я бачу і куштую українську їжу, і тому це все дозволяє мені почуватися як вдома. Як вам кафе «Незалежність»? Дуже чудова ідея. Вдячний всім, хто долучився до цієї ідеї, хто підтримав цю ідею і хто допомагає їй втілити. Мені подобається, напевно, через те, що ти в Бельгії приходиш в місце, де розмовляють українською, і це супер, коли мене розуміють. З чого взагалі починалось кафе? Ну, на загал, так собі раніше, ще років кілька тому, думав про це. Християнство взагалі це про спілкування. Ми, як християни, віримо в триєдиного Бога, між якими є трьома Божими особами, є неустанне спілкування. Та? Ми приходимо на молитву, спілкуємося з Богом. І, відповідно, так само від цієї спілкування з Богом ми перебираємо таке правдиве, відкрите, щире, любляче спілкування з іншими людьми. Ми приходимо до храму, щоб крім престолу молитися, частуватися тілом і кров'ю Господньою, але це також переходить тоді в спілкування між особисто з людьми. І так само найкраще спілкування завжди є, коли люди сидять за столом. І ідея кафе, власне, була десь на цьому так базована, що ми мали би можливість після літургії збиратися частково, хоча б, бо, звичайно, всі не прийдуть, частково, щоб так трошки собі посидіти за кавою, за чаєм, поспілкуватися, порозмовляти. Попередні роки я це думав, і ми так просто частково деколи собі робили такі зібрання за кавою, за чаєм, зовсім нерегулярно, і це не було як кафе, це просто була така нагода для зустрічі. Ну а тепер, коли виникла, почалася війна, і почалась велика потреба в допомозі для наших військових, то ми вирішили, щоб об'єднати ці два такі моменти, як то кажуть, корисне з приємним. Корисне, тому що люди мають нагоду прийти, поспілкуватися собі спокійно, відпочити також. А з другої сторони, це така наша харитативна діяльність, бо всі вилучені кошти, які ми отримуємо з цього кафе, ми тоді віддаємо їх на потреби нашим військовим. І тут ми поєднуємо такі два моменти. І спілкування, відкрите, щире спілкування, українська кухня, що завжди багатьох притягує. Ну і також само зрозуміло тоді наші можливості для допомоги нашим військовим. Тобто я розуміла, що максимально потрібно робити, якось допомагати нашим людям, воїнам, там, чим ми можемо. І тому одного разу отець підійшов до мене, каже, можливо, ми б якесь кафе таке організували і всі виручені кошти ми б спрямовували на допомогу воїнам. І мені здалося, що це дуже гарна ідея, оскільки також може згромадитися велика кількість українців і побути разом, і спілкуватися, можливо, якісь гарні ідеї виникнуть нові, можливо, музику українську послухати. Тобто, щоб поєднувати і корисне з приємним. Я зразу погодилася, тільки мені подзвонила от наша Мар'яна Лесько, запропонувала, чи можеш, Наталя, робити якусь випічку, звичайно, я сказала, що звичайно. І ми почали організовувати, зібрались на збори, почали організовувати, почали думати, тому що не мали нічого. Нам треба було закупити, посути, взагалі різні, не мали нічого взагалі. Починали от з нуля закуповувати, придумувати. Зразу взагалі не було уявлення, яке це кафе буде. Я не мала уяви. Воно планувалося бути як випічка, кава, чай, таке. Але буквально після першої неділі вже були вареники, ми не зупинилися на цьому. І перший раз ми робили тут, в цьому подвір'ї, було дуже красиво. Перший раз було мало людей, потім почали люди так приходити, що часто кажуть, у мене починалася паніка, що з ними всіма робити.
як їх одномоментно всіх обслужити. Я пригадую, як всі, ой-ой, треба щось робити. І такий кіпіш, бо ще не була злагоджена якась робота, якийсь певний процес. Але пізніше ми збиралися не часто насправді, напевно, раз на якийсь тиждень, щоб злагодити нашу роботу. Насправді це велика праця, але якщо є багато людей, якщо всі дружні, якщо всі ставляться з якоюсь любов'ю, теплотою і знаємо, за що ми стоїмо і за що боремося, тому з цим проблем немає ніяких. Про ідею кафе. Ідея дуже хороша, бо оскільки ми тут є на чужині люди, ми робимо для того все, щоб якось об'єднуватися, але у кожного є сім'я, робота, і не всі можуть завжди приймати активну участь. А церква, якби не було, людей об'єднує завжди. В неділю всі приходять до церкви, і деякі люди, знайомі, друзі, не бачаться цілий тиждень і хочуть поговорити. На літургії, само собою, не поговориш, бо це літургія. А ось така при церкві зробити кафе, де люди після літургії собі можуть піти, поспілкуватися, розпитати одного одного, як в них пройшов просто тиждень, поспілкуватися. Це взагалі чудова ідея. Мене звати Руслан Піх, я є священником в місті Антверпен для Українсько-католицької церкви, також я є у монастирі Редемтористів, і тут, в цьому місці, протягом останніх 8 років я є священником для українців. Мене звати Наталія, родом я з Івано-Франківщини, Надвірненський район, село Красне. В Бельгії вже живу 7 років, разом з чоловіком і двома дітьми. Займаюся волонтерством, є членкинею жіночого клубу «Берегиня». Доброго дня, мене звати Андрій. Я з Івано-Франківської області, гуцульське село Рожнів. В Бельгії знаходжусь десь приблизно рік в Антверпені. Коли перший день був відкриття кафе, прийшов сюди в кафе, я якби знав цих членів, які вже працювали тут, дівчат. Я кажу, якщо вам щось треба там допомогти, я вам допоможу, нема проблем. Каже, то окей, прийдеш, будеш посуду мити. Кажу, дівчата, я не сильно дуже в посуді, але якщо треба, окей, буду мити посуду. Потім кажуть, ні, будеш офіціантом. Все. Мене звати Марія, я з Івано-Франківщини, Надвірнянський район, селище міського типу Ланч. В Бельгії я з 2015 року приїхала, так би мовити, подивитися, спробувати щось нове. І так доля склалася, що я залишилась тут, одружилася, народила сина в Бельгії і не була в Україні 6,5 років. Також зараз в основному я займаюся вихованням свого сина, йому 6 років. І на даний момент я є волонтерка, допомагаю в кафе. Мене звати Коваль Марія, я родом з Івано-Франківщини, там виросла, народилася, виросла, навчалася, вже в Чернівцях, поступила в медичний коледж там, вже 7 років проживала в Чернівцях. Зараз, як бачите, тут. В кафе просто я була волонтером, одного разу прийшла, сказала, ставай на видачу, треба тут людини. Ну окей, тоді давайте я буду. Стараємося так працювати, хоча ніхто в цій сфері, в принципі, не працював ніколи. Ніколи я з цим не... Просто так прийшли, стали, робимо. Всіх об'єднало спільна мета. Так працюємо зараз. Мар'яна Леско мене звати. Проживаю я близько року в Антверпені. Приїхала мій чоловік тут, працював вже кілька років. І ми приїхали за 4 місяці до війни, ми приїхали сюди. Ми приїхали спробувати, не знали точно, чи ми залишимося на постійно, чи ні. Ми приїхали подивитися, як дітям буде в школі, як це все піде. Я відчувала, чесно кажучи, що може щось бути, така ситуація, що може початися війна. Тим більше про це вже багато говорили до того. І вже коли почалося, то я зрозуміла для себе, що наразі повертатися, навіть якщо б мені дуже хотілося, я дбала про безпеку дітей, і мені страшно було, чесно, повертатися. Мене звати Галина, я з Львівщини, це Сирийський район, село Більче. Насправді я вчитель, і я зовсім недавно тут, в Бельгії, приїхала десь в серпні. Ми з чоловіком одружилися тут, бо він навчається в Лювені. У нас було вінчання в цій церкві. І можна сказати, що ми якимось таким чином разом уже зараз тут задіяні до різних таких
процесів, які відбуваються. Зараз у мене є катехетична група дітей, 30 діток до першого святого причастя. Крім того, я вчитель і зараз також маю уроки у суботній школі імені Василя Стуса. Мене звати Катя, я з села Бестриця Надвірнянського району, Івано-Франківська область. Довший час, майже 14 років, прожила в Івано-Франківську самому. Там народились діти. В 2015-му ми переїхали в Бельгію і вже тут 8 рік майже. Моя діяльність поза кафе. Ой, дуже, дуже рухлива соціальна діяльність в першу чергу, оскільки ми беремо участь в кафе і маємо свою організацію «Українську світанок» з чоловіком і намагаємося брати якомога більше участі всюди, де можна, щоб допомогти. Зараз в Україні війна і ми мусимо щось робити. Я ще також є засновниця клубу, жіночого клубу «Берегиня». Так, нас вже є 17, на початку тільки було 5, зараз нас вже 17, так що як це тішить, адже людям цікаво, люди підтягуються, це таке жіноча спільнота, де жінки можуть бути собою, трошки відійти від сімейних справ, від роботи важкої, дати відпочити чоловікам і трошки провести час на самоті, обсудити якісь свої жіночі секрети і тому подібне. І з Берегинями багато ініціатив було також, ми збирали речі, їх сортували, відправляли. Так, все почалося з клубу «Берегиня». Ми до цього займалися волонтерством. І на початку війни ми відразу вже всі попереписувалися і допомагали, хто чим міг. Спершу наша мета була, це була благочинність. До війни ще дівчата організували, я вже пізніше підтягнулася до них, допомагали діткам, допомагали бідним сім'ям, які потребували допомоги. У нас щомісяця ми збиралися, хто мав який одяг, де завжди забували, який одяг, гроші, ліки, продукти, хто звертався, перевіряли інформацію і так допомагали. Вже з початку війни я зосередилася на допомозі нашим воїнам. З 24 лютого ми з першого дня були вже разом з Пластом, організовували допомогу, збирали різні речі, нам навіть пункти прийому були вдома, і у багатьох кого вдома мали також свій зал, де куди звозили, перебирали, пакували і відправляли в Україну, допомагали так тим. Далі з'явилася ідея кафе, і ми вже перекваліфікувалися вже в кафе. Так як я знаю, що всі ті кошти підуть на допомогу Збройним силам України, це найголовніша причина, а друга причина – це також скуштувати рідну смачну кухню. Підтримати в першу чергу і скуштувати українські страви. Це, як говориться, він-він. Тому що це ідеальний варіант після церкви, після мітингу, часто хочеться ще поговорити з людьми, дуже цікавих людей можна зустріти, часто нових людей, і підтримка йде повністю виручка на ЗСУ, так що оптимальний варіант. Це такий момент, коли я можу долучитися, і це мені плюс карму. Ну, це такі два моменти, чи два аспекти, про які я вже зазначив. Та? Це перший був ще раніше в мене була та ідея, щоб, власне, дати можливість людям собі спокійно посидіти, поспілкуватися, бо це і дуже важливо, коли ми проводимо такі спілкування. Та? Людина, коли споживає їжу, вона тоді максимально відкрита. Та? І тоді людина відкрита також до спілкування. І кафе для мене це є найперше, це є добра справа, яка об'єднала дуже багато чудових людей. Яка об'єднала, це не тільки колектив, який працює в кафе і там свої сили всі віддає, це також і клієнти, які приходять, які підтримують, бо без людей, без клієнтів цього би не було. І це і друга мета, ми про це також говорили з нашими волонтерами, та, що ми, це є каритативне, та, ми збираємо ці кошти, вкладаємо свою працю, свої також кошти певні, свій час, те, щоб це все організувати. А всі вилучені кошти ми тоді маємо кудись керувати. І ми допомагаємо нашим захисникам і захисницям, які воюють там на передовій. Вже за 2 місяці майже як функціонує наше кафе,
ми змогли вже передати біля 13 тисяч євро. Це достатньо велика сума. Тепер за ті гроші закупляють термобілизну для наших військових, медикаменти, генератори поїхали вже в Україну для наших захисників та і багато чого іншого. Це наш вклад, можливо, не надто якийсь такий великий, та ми там не одягнемо всю армію термобілизну, зрозуміло, та, там, чи не загріємо всіх солдатів тим чи іншим, та, але це наш вклад невеличкий в того, що ми можемо зробити також. Та. Кафе насправді реалізовані для того не тільки, щоб люди фінансово підтримували наших військових, нашу армію, але і для того, щоб також пригадували, який наш національний дух, що вони знають і чим себе можуть озброїти духовно. Ну, як насправді великий внесок люди роблять, коли вони згуртовуються і дають багато, всю свою душу вкладають для того, аби щось зробити все ж таки. Для наших воїнів. Кожен, хто хоче допомогти зараз, це таким чином, випивши чашечку кави, з'ївши кусочок тортика чи порцію вареників, може бути впевнений, що всі гроші підуть на допомогу ЗСУ. Хто хоче допомогти, може долучитися саме так. Прийшов, посидів в гарній компанії, з друзями, з рідними, і тим самим долучився до перемоги. А взагалі зараз це місце, де збираються такі активні українці, які готові підтримати державу будь-яким методом, тим більше ти можеш спілкуватися, завести нові знайомства, поїсти чогось українського, що дуже круто. І ти знаєш, що ці потрачені твої гроші, вони вже будуть працювати на твою країну. Вони йдуть на армію, вони йдуть на якусь допомогу, не знаю, там дітям, на щось добре. І ти впевнений, що ці гроші точно йдуть туди, куди вони повинні. Тобто, це ідеальне місце для проведення часу надії. Всі знають, для чого працює наше кафе, всі знають, куди йдуть ті гроші, постійно є звіти. І люди мають підтягуватися. Нас в Антверпені українців є дуже багато, навіть до війни було дуже багато, це рахується в тисячах. І хоча б одна людина раз у місяць, я вже не кажу кожної неділі, раз у місяць виділила той час, щоб прийти в кафе, пожертвувати якусь суму, з'їсти смаколик. Це не просто приходиш, жертвуєш, а тебе ще й пригощають дуже смачною їжею, десертами. І це би було дуже чудово, щоб наші люди дослухалися і приходили. На мітинги, в кафе. У нас кожної неділі на Операплень проходить мітинг. Я кажу, у нас в Антверпені тисячі, але чогось трошки сумно, бо це тисяч там не видно. Я думаю, що треба підтримувати. Особливо в такий час ми мусимо підтримувати. Не то, що треба, ми мусимо підтримувати. І люди, було би дуже класно, якби всі люди підтягувались і задавали собі питання, а що я зробив і що я ще можу зробити? Для того, щоб якось посприяти і якось допомогти Україні подолати і перемогти. Яка улюблена страва? Деруни, вареники, борщ. Всі українські страви мої улюблені. Тут паляниця і спартак. Супер. Я замовила вареники. Я замовила тарт з яблуком. Мій тато замовив борщ і теж вареники. І також я ще думаю на рахунок того, щоб замовити паляницю. Have you tried Ukrainian food? I tried borscht. Actually went to Kyiv at New Year's last year. So I tried Ukrainian cuisine there. And my girlfriend also made borscht at home on time. So that's actually not new to Ukrainian cuisine. Я притримуюсь традиційних смаків, тому борщ. Питний борщ і вареники або галушки. Теж дуже люблю з рибною підливкою. Борщ! Але, скажімо так, кожен раз, коли я приходжу, звичайно, перше це в мене борщ, а потім я беру якісь нові страви, бо я хочу їх спробувати, як саме тут їх готують. Тому що кожного разу готує нова, напевно, жінка, і ця українка, а від українки це набагато смачніше. Це крат-кафе? В смачній їжі, в смачних варениках, дерунах. І тим більше мені подобається, що люди приносять їжу, наші жінки вдома самі готують або готують уже й на кухні кафе, ліплять ті вареники, все дуже смачне, запечуть торти, торти просто шикарні, смачні. От мені здається, що саме оцей секрет такий кафе в смачній їжі.
Яку випічку кафе, ну, зазвичай пропонує? Що є в асортименті? Зазвичай в нашому кафе сирники, Спартак, Наполеон, чізкейки, бувають снікерс, пані Валевська торт, ну, багато взагалі-то. Червоний оксамит, різні взагалі пропонують, тому що багато людей взагалі пишуть, телефонують, що я спечу, я принесу, я можу таке зробити, таке, що реально, ну, зараз взагалі дуже великий асортимент кожного тижня, що ми кажемо достатньо, достатньо, бо того забагато нам. Так що так, дуже. Я особисто печу завжди Спартак, то в мене, я по одному йду. Ну, було, що ще щось пекла, що треба було, але так, то кожного тижня Спартак. А звідки взагалі беруть, ну, ви берете продукти, чи є якась, може, поставка продуктів, чи... Взагалі-то, так як це є волонтерство, кожен майже все готує за своїх продуктів, от, чи випічка, чи готує голубці, чи, ну, за це люди гроші не беруть. Приносять суто, так, як благодійність. Це продали і повністю всі кошти пішли на... допомогу ЗСУ. Тому деякі речі, якщо треба в магазині докупити, то вже там якусь там сметану, до, ну, щось там трошки там є, якісь невеличкі видатки. Але взагалі то страви, такі, які готують люди, то це дійсно волонтерство. Люди приносять за свій рахунок. Тому продукти фактично мало що закуповуємо. Тобто виходить, що всі страви, які продаються в неділю, це просто волонтери, люди приносять, да, готують вдома, так розумію, так. Приносять в кафе і ви продаєте? Майже так. Тільки, наприклад, деруни, це вже ми на місці робимо, вареники ліпимо на місці. А решту, як, наприклад, якісь голубці, чи паляниці, чи тортики, чи це, звичайно, що люди приносять вдома, були в нас страви банош, були в нас, ну, різні, багато чого було, то це люди з дому нам пишуть, телефонують, пропонують, що я можу таку-таку страву зготувати, чи такий тортик принести, і це суто волонтерство. Розкажи, ти тут вперше чи ні? В цьому кафе я вже в другий раз, але мені подобається. Is it your first time here? Yes, it's actually my first time here. The first time I came to the protest on the Ultra Program as well. Я вже тут початку щонеділі, часом два рази в день, так як сьогодні, снідаю тут після служби і тоді приходжу після мітингу на обід. Це вже в мене майже щонедільна традиція після мітингу повертатися до церкви назад, тому що спершу літургія, потім мітинг, а потім назад до церкви, до кафе. Так, я сьогодні перший раз прийшла сюди, мене привели мої друзі, бо чому я дуже рада. Чи є ви частим гостем в кафе? Ну, я частим гостем мушу бути, бо, по ідеї, це відбувається в приміщенні, в будинку, в якому я зараз живу. Тому я хочу, не хочу, я є. З другої сторони, цю ідею, яку я запропонував, і наші парафіяни, волонтери, які працюють в кафе, підтримали. Я по можливості приєднуюся до їхньої діяльності, в міру того, що я можу зробити, бо я не можу спекти, зварити і так далі, не вмію цього робити, та, але можу зробити якісь інші якісь моменти, допомагаючи. Тому та, і кожної неділі я так само приходжу, як і інші люди, коли я не зайнятий в церкві, зрозуміло, тоді так само приходжу до кафе, роблю замовлення, смакую тими стравами, які наші волонтери приготували. Дивіться, як реагують. Ще багато людей чітко розуміють, чому вони також сюди приходять. І вони розуміють, що ми збираємо гроші, ми хочемо допомогти. Це є основна мета, якби, кафе. Було багато таких випадків, що люди не брали решти, і та решта була набагато більшою, ніж сума самого замовлення. І вони абсолютно не хотіли здачі. Ми дуже тішимося, коли приходять насправді іноземні, чи це бельгійці. Минулого тижня або позаминулого тижня у нас була ситуація, коли приїхали навіть, напевно, вони тут живуть, але це були гості із Мексики. Каже, що дуже-дуже було смачно, особливо борщ, ну як без нього, і вареників наших. Це в першу чергу спілкування, це не тільки приніс, відніс і гарно посміхаєшся. А люди сюди з чого приходять? Вони хочуть цього спілкування. Їм також це потрібно. Вони цілими днями працюють на роботі, замучені. А це така віддушка. І тому стільки людей. Слухайте, останній
раз, в другу зміну, то просто люди стояли в коридорі, повністю коридор був заповнений, вони стояли і чекали, коли звільниться місце, і вони чекали півгодини. Я кажу, чого ви стоїте? Кажу, чекаємо. Насправді, моментів, коли робили якісь певні різні конкурси, чи це стосувалося історії, чи це стосувалося української мови, літератури, нашого культурного такого п'єдесталу, то пам'ятаю, як один чоловік сказав: «О, ні, я не пам'ятаю ті різні іменники, прикметники, мене того не питайте, я краще заспіваю». Інколи приходять не українці, але це, ну, ми взагалі не так довго працюємо. Це декілька буквально тижнів. Але вже було, що приходили не українці з українцями, і приходили просто не українці, там бельгійці. Їх цікавило, чи є українське вино. Тобто є українське вино? Та ні, українського немає. Всякі італійські є, там якесь каліфорнійське, іспанське, українське немає. Люди дуже, якби, дуже яскраво сприймають сам проект. Приходячи і побувши тут, посидівши, поговоривши там з якимись друзями, вони розуміють, що вони стали частиною. Бо насправді я інколи кажу людям, що кажу, дякую, що ви прийшли, бо окей, що ми тут робимо, але без вас, без того, що ви прийшли, ну, наші зусилля якби були марні. І в нас тут обоюдна співпраця, тобто ви робите зовсім не менше, ніж робимо ми. Ваш прихід, ваші потрачені кошти – це половина тої діяльності. Половина ми, половина ви. І, в принципі, ну, ти чуєш, що ти зробив щось. Та? Ти ніби посидів, ніби поїв, ніби попив вина, поговорив з кимось, але ти став частиною. Частиною проєкту, частиною якогось благодійної дії. Тобто навіть не наміру, а вже благодійної дії. Ти посприяв. Ти посприяв своїй державі, ніби просто прийшовши і побувши. Ми, там, де ми зараз перебуваємо, тобто в Бельгії, ми щонайменше можемо давати свої кошти і час, які будуть спрямовані в Україну. Why do you think that it's important to come here? Well, I think it's very important that Ukraine gets the support it needs, not only from the governments in Europe and the rest of the world, but also from the people living in Belgium and other European countries. Мені здається, що у вас приходить в тому що таким чином українці вони поєднуються. Я думаю, що варто приходити для того, щоб побачити інших українців, поспілкуватися. Це нас об'єднує. До того ж, можна скуштувати дуже смачні українські страви. Ну і дуже великий плюс – це те, що гроші з виручки, як я знаю, йдуть на підтримку України також. Тут, на чужині, коли ти зовсім далеко від рідного дому, і, в принципі, перші дні війни – це зразу було відчай. Ти не розумів, чому це. І хотілося допомогти всіма силами, яким можливо, всіма, не знаю, матеріально, фінансово, думками, молитвою, чим можна було, тим допомогли. Ну, я дуже щаслива бути волонтеркою, допомагати, внести свій такий маленький вклад, щось таке від серця і розуміти, що ось це допоможе. Я знаю, що я роблю таку справу, нехай буде, ну, від кожної людини це не дуже багато, але я розумію, що це може допомогти нашій українській армії, що це може допомогти нашим людям. І перше – це вкласти таку віру, так, що ось ми всі разом, ми єднаємось. У всіх нас є сім'ї, у всіх нас є, як у кожної жінки, свої проблеми, свої захоплення, робота, навчання, діти, чоловіки, але це, якщо це наближує нас до перемоги, ми будемо це працювати. Я дуже люблю небайдужих людей, так як я вже сказала це на початку, бо це насправді байдужий ще гірше, ніж добрий чи поганий. Бо ти тоді не знаєш, що це за людина. Оце мене найбільше гнітить, коли зараз ще в таку ситуацію ми всі повністю не віддаємо себе для того, аби бути дійсно гідними українцями. Стараємося, де можна чим допомогти тут, щоб їм було легше там. Там зараз дуже важко, там зараз молитвою допомагаємо і хочемо, щоб це якнайскоріше закінчилося нашою перемогою. Віримо в це, надіємося. Так і буде. Так і буде, я впевнена в цьому.
тут за кулісами. Нескромні питання просто не задавати. До цього один за день. Заходьте, до речі, це наш ресторан. Тому що важливо їсти. Я дізналась її від пані інтерв'юєра Катерини. Okay, have you tried here the food? No, it's not yet. First time and it's just served, so I'm really looking forward to start. Oh yeah, sorry. Насправді конкурс є зосереджений для того. Не спіши. Як то? Я тобі вийду. Якщо треба щось скуштувати, то звертайтеся. Давати українству пронизуватися в тебе всередину. Це мається на увазі українську їжу споживати. Ну, таким чином, мені здається, що це